Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Одразу після опівночі росіяни кабами вдарили по Харкову. Один з ударів припав по Салтівці. Там влучання у 12-поверховий житловий будинок. Частково зруйнований під'їзд. Міська влада повідомляє про щонайменше 25 постраждалих. Наймолодшому хлопчикові 3 місяці. 5 людей госпіталізовані. Тривають рятувальні роботи. У центрі Харкова, в районі щільної забудови, внаслідок влучань за 2 адресами пошкоджені адміністративні будівлі, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури, вибиті вікна в житлових будинках. Вибухи лунає також у Києві та області. Повітряні сили повідомляють про ракетну атаку. Місцева влада інформує про роботу ППО. Наразі офіційно без деталей, тож перебувайте в укриттях, якщо у вашій області оголошена тривога. Ворог також масово атакував цієї ночі шахедами Одесу. Є поранення та руйнування. Близько 22-ї години противник спрямував на Одеський район щонайменше кілька десятків ударних дронів, свідчать дані моніторингових каналів. За інформацією облвійської адміністрації, відомо про 2 постраждалих, пошкоджені приватні житлові будинки, у деяких спалахнула пожежа. Без вікон залишився один з навчальних закладів. Там також пошкоджений фасад, меблі і дах. Через атаку у місті сталася розгерметизація та займання 2 газових труб. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні екстрені служби. Крім Південного, росіяни вже звично запустили шахеди із північно-східного напрямку через Сумщину. У ці хвилини тривога через загрозу ударних безпілотників триває в низці східних, центральних та північних областей. 4 загиблих і 40 скалічених. Серед постраждалих 4 дітей, 4-місячна дівчинка і 3 хлопчики віком 1, 5 та 15 років. Напередодні серед білого дня росіяни вгатили 5 авіабомбами по Запоріжжю. На прицілі терористів – онкологічна лікарня, житлова забудова та об'єкт критичної інфраструктури. Усюди масштабні руйнування, понівечені приватні будинки, корпуси медзакладу, а в 4-поверхівці, куди влучив один з кабів, обвалився цілий під'їзд. Подробиці від наших кореспондентів. Приватний сектор на околиці міста. Лише за півгодини тому сюди вгатилась російська авіабомба. Чоловік із прив'язаною головою та скривавленим обличчям оглядає руїни свого будинку. Криша на мене впала, жінка з дитиною в домі була. Пан Дмитро, над 2-поверховим будинком якого, вочевидь, рвонув кап терористів, каже, одразу кинувся вивільняти з-під завалів 20-річного сина та дружину. Дитина розкопав першого. Потім підійшли хлопці, жінку достали. В якому вони стані? Надвезли в область, ну, не знаю. Ну, він без сознання, ну, мчав, що там, значить, при пам'яті ще. Довкола десятки потрощених обійсть. Люди виносять у пакетах вцілілі речі та позбуваються будівельного сміття, що лише годину тому було кімнатними стінами та дахами. Ця величезна вирва від 2-го кабу росіян, що рвонув посеред подвір'я обласного онкодиспансеру. Обидва корпуси закладу понівечені. Усередині троща і плями крові на підлозі. Біля спалених автівок на дворі лікар променевої терапії Ажаш. Твердить, серед його колег є постраждалі. Дуже потужні. Посипали з потолки, є ранені наші лікарі, наші медсестри. Зараз якраз по ходу ротація пацієнтів, тих, які можна виписувати, ми виписуємо. Інших активно переводимо на 2 інші наші локації. Серед них є постраждалі? Ні. Серед лікарів скільки постраждалих? 4 легких і 1 середній, ближче до тяжких. Росіяни вгатили авіабомбами по спальному району міста посеред білого дня. Цілили, кажуть посадовці, по цивільній та критичній інфраструктурі. Відомо ж про щонайменше 5 локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня. Також є влучання в очисні споруди міського водоканалу. Там постраждалих немає. Ще одна бомба терористів вгатилась у 4-поверхівку неподалік лікарні. Крайній під'їзд повністю обвалився. Надзвичайники одразу узялися розбирати завали. Юрій та Наталя розгублено роздивляються те, що лишилося від будинку. Їхня квартира поруч із під'їздом, що склався. Півтора під'їзда немає. Припущення щодо долі сусідів у подружжя геть похмуре. І дім склався. Ну що ви, в самому ділі, діти, ну ви ж розумієте, от дивіться, груда кирпича.
От сусідка з цієї квартири, ніхто не підійшов. Ну, ми не знаємо, ми знаємо, де вона, ми не знаємо. Ну, то її машина стоїть, вона підійшла б в машину, ми її не бачили. Люди певні, це був теракт з метою залякати мирне населення, бо ж у цьому районі жодної військової цілі. Діти, люди, нікого взагалі на воєнному тут не бачили, якщо так сказати. Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Україні потрібно більше зброї, а не допомоги в переговорах, бо ми захищаємося не від російських слів, а від нападів. На цьому вкотре наполіг президент Володимир Зеленський. Напередодні на саміті Європейської політичної спільноти в Будапешті та на підсумковій прес-конференції Зеленський емоційно звернувся до лідерів світу. Переконував, Путін думає лише про війну і він не зміниться. Стримати диктатора можна тільки тиском, а для цього Україні необхідно озброїтися. Щодо небезпечної, як сказав наш президент, риторики про припинення вогню без будь-яких вагомих гарантій, що звучало на саміті від окремих лідерів, відповідь лаконічна. Україна вже чула це в 2014-му. Тоді ж Росія купувала Крим і частину Донбасу, а згодом повномасштабно вторглася в Україну. Тому, впевнений Зеленський, припинення вогню і нині призведе лише до тривалої окупації і руйнації нашого суверенітету. Дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є, ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується сізфаєр, спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось, хто такі ви? Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова? Зеленський наголосив, збитки України від російської агресії вже сягнули майже 800 мільярдів доларів, тож запропонував передати нам 300 мільярдів заморожених російських активів і дозволити Україні розпоряджатися ними на власний розсуд. Зокрема, витратити на закупівлю зброї та відбудову знищеного російськими ударами житла. Адже Кремль, попри санкції, має значно більше ресурсів для ведення війни. Тільки від діяльності тіньового флоту, переконує президент, Росія отримує грошей в рази більше, ніж Україна від усіх союзників. Я сьогодні розмовляв з партнерами на саміті, я їм наводив приклад тіньового флоту Російської Федерації, який йде водами країн Європейського Союзу, країн НАТО, російський тіньовий флот, який заробляє 11-12 мільярдів доларів на місяць. Множимо на 12 місяців, а потім ще 12 місяців, і я вас прошу тільки це порівняти, всі ці гроші порівняйте з тим, скільки Україна отримала допомоги. Знов таки, вдячен за все, без закидів, але тільки один тіньовий флот Російської Федерації, на який не було покладені санкції, заробив за 2,5, майже 3 роки війни більше, ніж вся допомога всього світу Україні в цій війні. І саме тому, зауважив Зеленський, санкційний тиск на державу-агресорку треба посилити. При цьому нагадав, що обмеження накладені не на всі банки та не на всі енергоресурси Росії. На полях саміту український президент встиг поспілкуватися з низкою європейських лідерів. Серед них президенти Франції та Молдови Еммануель Макрон та Майя Санду, а також прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Серед обговорюваних тем – український план перемоги, посилення далекобійних спроможностей нашої держави та підтримка України на шляху до НАТО. До слова, двосторонню угоду про співпрацю з Угорщиною Україна так і не підписала. Бо, як пояснив Зеленський, в документі не закріплена підтримка Будапештом Києва на шляху до НАТО, як домовлялися раніше. Двоє людей постраждали внаслідок вчорашньої масованої атаки дронами в Києві. Їхньому життю, на щастя, нічого не загрожує. Вкотре безпілотники заходили в повітряний простір столиці як поодинці, так і групами. Атака відбувалася хвилями, а повітряна тривога тривала 8 годин. Уламки ворожого залізяча впали в 6 районах міста і побили житлові будинки та інфраструктурні об'єкти. Як столиця переживала черговий дроновий наліт? Дивіться далі в сюжеті.
Солом'янський район вкотре опинився під атакою дронів камікадзе. Шматки ворожого залізяча впали поруч із цим будинком на територію приватної медклініки. Вибуховою хвилею у сусідній багатоповерхівці вибило вікна та винесло балконні рами. Мешканці з самого ранку прибирають скло. Ой, було дуже страшно. Я не хочу про це. Уламок упав близько 6 ранку. Люди кажуть, неабияк налякалися. У мене сьогодні здавалося, що я навіть дар мовлення втратила. Це, я так розумію, було дуже гучно. Дуже гучно, тому що я думала, що взагалі тут нічого не лишилося. Ну, ви бачили, да? Клініка трошки постраждала. Михайло розбирає скло на балконі. Каже, це квартира сусідів, за якою вони з дружиною наглядають. На щастя, в оселі нікого не було. Показує наскрізь пробитий уламками дрона балкон. Ну, дуже сквозний. Ага. Це від осколків таке? Так. Да. Тут такої зерної волни не було, а осколки, що летіли. Добре, що там опорна стіна, так воно трошки прикрило. Це ж попробивало осколки наскось. Все, три вікна розбиті всі, вирвало. І це вибили, стекло вибили, зняли. Зараз, а що будете зараз робити? Зараз повирізають ДСП і будемо закривати вікна. Поруч із цим будинком уламки падають уже вдруге. 2 січня цього року сюди прилетіли шматки російської ракети. Якщо у нас 2 января перший раз довбануло, тоді 6 окон вилетіло, а зараз тільки це. Добряче потрощило і вікна у висотці на Печерську. Тут уламки ворожого дрона влучили у горішні 33 та 34 поверхи. На 33-му сталося займання у ресторані. Втім, рятувальникам вдалося швидко ліквідувати полум'я. Комунальники вже позмітали вибите скло. Поруч лише потрощені автівки, які стояли під будинком. Внаслідок учорашньої атаки постраждали одразу 6 районів міста. Голосіївському пошкодило уламком квартиру, мешканка якої звернулась по допомогу до медиків. Також уламки ворожих безпілотників упали у Подільському, Оболонському та Дарницькому районах. Загалом по Україні за минулу добу сили протиповітряної оборони збили 74 із 106 російських дронів. Ще 25 було локаційно втрачено. Ксенія Павлишин, Максим Костенко, програма «Вікно СТБ», марафон «Єдині новини». Росія стала частіше бити по Україні шахедами з термобаричним зарядом. Окрім потужного вибуху, що створює вогняну хмару температурою до 2600 градусів за Цельсієм, заряд нашпигований ще й елементами ураження, що посилює його руйнівну силу. Йдеться про кульки діаметром 8-9 міліметрів, і їх в одному заряді понад 2000, пише військовий портал Defense Express. Якщо бойова частина такого дрона вибухне в житловому приміщенні, дотримуватися лише правил двох стін замало, бо вогняна хмара заповнює всю квартиру. Важливо, щоб усі вікна і міжкімнатні двері в житлі були зачинені. Це допоможе захистити ваші вуха, очі і легені від термоудару. Аналітики зазначають, що Росія зумисно б'є дронами з термобаричним зарядом по містах, щоб призвести до більшої кількості жертв серед цивільних. До слова, деталі про цю оновлену бойову частину «Шахеда» стали відомі завдяки зламу серверів російської компанії «Алабуга» в Татарстані. Саме там виготовляють і модернізують ці дрони. 2 жінок росармійців вбили вчора в Миколаївці на Донеччині. Ворог обстріляв густонаселений район міста під вечір. Пошкодження одразу 5 багатоповерхівок. Окупанти не припиняють терор Донеччини ні на мить. Люди продовжують евакуацію, але, на жаль, не всі встигають виїхати. Про страшні будні жителів прифронтових населених пунктів дивіться далі в сюжеті. 2 понівечені тіла лежать серед вулиці. Це літнє подружжя потрапило під російський обстріл. Окупанти завдали удару по селу Зарічне зранку. А вони що, за двором були, так? Ну, вийшли, вроді, хто за двір. А хто родственники? Є тут родственники? Дочка. Ви дочка, так? Ой, і, навірно, руку одірвало, і в голову дівчата казали. Правоохоронці екіпажу біля Янголи забирають тіла убитих росіянами людей і змушені їхати далі. Загарбники скинули на лиман авіабомбу, потрощено інфраструктурний об'єкт. Складне поранення у груди отримав 64-річний чоловік. Місцеві евакуювали нещасного до підвалу, аби той дочекався допомоги. Розговорюємо со мною, розговорюємо. А я розговорюю з вами. Молодець, ви дуже молодець. Все зараз буде нормально. Зараз я вам пов'язочку приклею.
одну, вторую, і поїдемо з вами в больницю. Постраждалого передають медикам, і правоохоронці мчать на порятунок мешканців вже іншого населеного пункту. Він хоче виїхати до більш безпечного місця, так як селище Рідкодуб постійно витривають ворожі обстріли. Добрий день. А хто буде їхати? Давайте, мішочок. Ви, так, будете їхати, Растя? Да везем, конечно. Ми ще з Лівані перегрузимо, там янголи спасіння вже стоять, ждуть. А вже під вечір вчора росармійці атакували Миколаївку, це Краматорський район. Пошкоджено 5 багатоповерхівок та автомобілі, щонайменше 5 людей поранено. Ще 2 жінки, на жаль, загинули. Влада Донеччини не втомлюється нагадувати мешканцям області про необхідність евакуації. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Росія, ймовірно, втратила ще один бойовий вертоліт К-52 «Алігатор». Про це повідомляє низка пропагандистських телеграм-каналів ворога. Вони публікують чорнобілі фото гелікоптера із короткими підписами. З них зрозуміло, що командира борту вбито, а штурман поранений, ймовірно, після катапультування. Сам К-52 «Алігатор» – один з найсучасніших російських гвинтокрилів і єдиний, який має катапульту. Що з самим гелікоптером, як він був втрачений і де, наразі не повідомляють. Офіційно Сили оборони України це поки теж не коментували. Уразили одразу 2 ворожих сонцепьока на Харківщині. 2 ласі цілі днями вполювали бійці батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї штурмової бригади. Важкі вогнеметні системи саме рухалися полем і один за одним, як їх виявили наші оборонці. Уразити сонцепьоки, якими росіяни постійно тероризують українські позиції, вдалося завдяки FPV-дронам та вправності українських пілотів. Відомо, що лише одна така система коштує близько 15 мільйонів доларів.